Лікарі з усього світу в один голос твердять, що вилікувати цю хворобу неможливо. Фармацевтичні лабораторії з року в рік намагаються винайти цілющі препарати, та все марно. Псоріаз. Що це за хвороба та хто потрапляє до групи ризику? Йдемо з'ясовувати. Червоні висипання вкриті лускою, загрубіння та припухлості – це головні ознаки псоріазу. Хворобу ще називають троянда диявола. Це хронічне неінфекційне захворювання. Страждає на нього і пан Геннадій. Розповідає, перші маленькі цяточки помітив на своєму тілі понад 30 років тому. Через деякий час вони почали збільшуватися, а шкіра свербіти. Лікарі підтвердили – в нього псоріаз. Ну, я не скажу, що там мгновенно. Время от времени замечаю, что появились новые. Сначала появляется как прыщик, обрушивая. Потом обрастает этот прыщик, обрастает чешуйкой. И потом начинает розширятися. Псоріаз – це не тільки шкірна хвороба. Вона також вражає суглоби, нігті та слизьові оболонки. Вилікувати псоріаз поки що неможливо, кажуть медики. Вони можуть лише полегшити життя пацієнтів. Сьогодні найефективнішим методом лікування, що допомагає зменшити висипання на тілі і поліпшити якість життя хворого, є вплив ультрафіолетом. Так лікарюють людей в обласному шкірно-венерологічному диспансері. Кабіни є лампи з длиною хвилини ультрафіолет Б 315 нанометрів. І цей спектр є найбільш терапевтично ефективним при лікуванні псоріазу. В цій кабіні знаходяться спеціальні лампи. Сюди заходить пацієнт. Тут ми вибираємо необхідну дозу, необхідне час, для якої необхідно цьому пацієнту на даний сеанс терапії. Причина появи псоріазу в тієї чи іншої людини й досі не з'ясована. Але серед факторів, що можуть спровокувати недугу – стрес, перенесені інфекції верхніх дихальних шляхів, неправильне харчування та шкідливі звички. А найголовніше – генетична схильність. За даними науковців, 60% недужих на псоріаз мають родичів, які страждали або страждають на це захворювання. Люди, у кого в сім'ї серед близьких родичів, і навіть не дуже близьких, и есть псориаз, они как бы находятся в группе риска, они должны понимать это и своевременно реагировать даже на мелкие, ведь псориаз редко бывает, что сразу там всю поверхность кожи покрывает. Чаще всего появляются отдельные небольшие, там, с размером с копейку, или даже еще меньше высыпания. В всем світі на псоріаз хворіють понад 3% людей. На Дніпропетровщині від цієї недуги страждає більше як 5 тисяч осіб. Понад півтисячі – діти. І це найбільше непокоїть лікарів. Кажуть, якщо раніше на псоріаз хворіли люди віком від 40+, зараз недуга значно помолодшала. Дар'я Пшендишна, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».